На КПП «Ужгород» та «Малий Березний» у бік Словаччини вихідними утворилися довжелезні черги, які почали зменшуватись лише з понеділка. У прикордонній службі пояснюють такі черги тим, що після свят люди повертаються до країн ЄС, де вони працюють та проживають. Збільшення пасажиропотоку на легковому напрямку видно на вихідних днях. У зв'язку з тим, що наші співвітчизники повертаються до країн Європейського Союзу, де вони працюють і проживають. Зараз черга була десь до 150 легкових транспортних засобів. На даний момент черга зменшилася. Водії вантажних автомобілів звикли до черг, проте наразі у дорозі проводять по 2-3 дні. Той вже став, вчора ранком став, вже сьогодні. Вже зараз обід, а ще коли переїду, то буде ще сутки. Стою від вчора і 6 годин ранку. Чому такі причини, не знаю. Чому? От так і стоїмо, вийти. От уже на то пробіжка. Вчора о 6 утра. Проте, кажуть водії, що на КПП «Ужгород» у чергах стоять часто. Тот раз ще більше стояв, ніж 2 сутки. Тот раз прошу, коли їхав, то стояв ще більше. На відміну від вантажного напрямку, черги на легковому напрямку – не таке часте явище. Щоб перетнути кордон, людям доводиться стояти навіть по 5 годин. Давно. 6-5 годин. Я чекав, щоб заїхати до України 8,5 годин на кордоні з Польщею, і зараз я стою тут в черзі з 8:30. Це сором чекати стільки, щоб потрапити з однієї країни ЄС до іншої. Водії навіть мають власні версії щодо причин черги. Бо всі люди хочуть робити, заробляти, всі на заробітки. По-перше, неправильне програмування тут по оформленню всіх отих машин, людей, це нагружають дуже працівників митниці, прикордонників. Технологія ще не досить слаба. Ну, і плюс на тій стороні слабо працюють, в основному за них теж задержка. Та прикордонники кажуть, на вихідних такі черги утворюються досить часто. На вантажному напрямку збільшення пасажиропотоку в більшості є в нас на вихідних днях. В зв'язку з тим, що на території Словацької Республіки дороги для вантажів перекриті. До черг не всі водії були готовими, тому не мають достатньо їжі, води та всього необхідного. Час проводять за розмовами та новими знайомствами. Що можеш робити? Чекаємо. Портимо собі настрій. З'їли б ми всіх, хто то робить. Що робимо? Ніч, голодуємо, що робимо? Їсти треба, варити собі, що робимо? Державна прикордонна служба України продовжує вживати усі необхідні заходи, аби забезпечити комфортний перетин кордону для подорожуючих громадян, які прямують в обидва напрямки кордону.